Поглянемо ж на сам парламент, який ми щойно почали обговорювати. Що кажуть самі депутати про призначення та підготовку цих виборів? Та як вони пояснюють блокування перших законодавчих ініціатив президента? Все з'ясовувала Інна Томіна. Вибори за виборами. У понеділок Володимир Зеленський парламент розпустив, а у вівторок зібрав голів фракції, аби поговорити і про умови розпуску, і про умови нового балотування. Фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє. Молоді обличчя за планом нового президента мали б заходити у парламент за новими правилами. Аби змінити виборчу систему, екстерно скликали засідання Верховної Ради. На розгляд депутатів Володимир Зеленський подав законопроект, власне, продукт спільних політичних домовленостей. У документі пропонували обирати парламент так – із закритими списками та прохідним бар'єром у 3%, але без мажоритарки. Вибори на мажоритарках – це фактично скупка голосів. І перехід на пропорційну систему може серйозно, ну скажімо, вплинути на те, щоб запобігти цій скупці. Вибори цього парламенту потрібні, дострокові. Але якщо вибори провести по старій системі, то я хочу у всіх депутатів в цьому залі запитати, чи хочемо ми, щоб зберігалися ті кулуарні, корупційні порядки, які є в цій Верховній Раді. Чиста пропорційка – це повернення до справедливості, коли люди можуть хочете відкрити списки? Відкрийте списки, кожна партія! Надрукуйте на всіх засобах масової інформації! Слабо! На Банковій пояснювали, взагалі вони за відкриті списки, але цей законопроект – компроміс. Втім, більшість депутатів одразу пішла в атаку. Цей законопроект ми хотіли отримати завчасно, але, на жаль, ніхто не розуміє навіть, що в ньому. Ініціатори швидкою корекцією закону залишають незмінною ключову проблему – закритість партійних списків. Законопроект про зміну виборчої системи, яку вніс Зеленський – це більш корупційна схема, ніж мажоритарка. Закриті партійні списки! Я проти мажоритарки, але я проти закритих списків, які запропонував Зеленський. Тому що закриті списки за партійним лідерам будуть носити по 5 мільйонів доларів за місце в списку. Тож, зрештою, попри всі попередні домовленості, депутати навіть брати на розгляд законопроект Зеленського відмовилися. Політики побачили останні результати соціології, для них це фактично був холодний душ. В парламенті відбулася така негласна домовленість. Політики зрозуміли, що в разі, якщо, скажімо, одноосібну більшість, до прикладу, отримує «Слуга народу», то на подрібну опозицію, яка не має ваги, просто не звертають увагу. І тому, власне, ми побачили рекордну кількість голосів, які не підтримали навіть внесення до порядку денного президентський законопроект. Попри контрудар депутатів, Володимир Зеленський наміру не змінює і публікує закон про розпуск Ради в офіційній пресі. Парламентські вибори мають відбутися 21 липня. Усі одразу починають сперечатися, чи законний розпуск Ради. На сьогоднішній день та редакція указу, який видав Володимир Зеленський, не відповідає, як на мене, Конституції України. Цей указ не є аргументований, тому що він не пояснює суспільству, з якого часу не існує коаліції депутатських фракцій, як він захищає у даному випадку права, політичні права громадян України. У команді Володимира Зеленського говорять, причина розпуску – відсутність коаліції у парламенті 16-го року. І це цілком законна підстава для розпуску. Деякі юристи погоджуються. Є межа, де юриспруденція повинна бути переходити в здоровий глузд. Тобто, коли ти знаєш, так є коаліція чи нема, де-факто її не існує, де-юре її не існує. Тому чіплятися за якісь процедурні моменти і говорити, що вона є, ну, це пересмикування конституційних норм. Однак депутати назвали указ неконституційним і пішли оскаржувати його у Конституційному та Верховному судах. І все це на тлі підготовки до виборів.
У нас немає в законі жодного законодавчого поля, який дає можливість не визнати вибори в цілому по країні чи не обрати парламент. Якщо виборчий процес стартував, його зупинити, призупинити або скасувати по факту неможливо. Відсьогодні виборчі перегони стартували офіційно, а у ЦВК уже міскують, як у стислий термін надрукувати бюлетені та бланки для підрахунку голосів. Центральна виборча комісія запевняє, що вона готова і здатна здійснювати встановлені законом функції щодо проведення позачергових виборів депутатів 21 липня 2019 року. Та й грошей на дочасні вибори має вистачити, бо вони й так передбачені у цьогорічному бюджеті. А те, що кампанія замість 90 днів триватиме 58, навіть її здешевить. Це загалом добре. Чим менше грошей на виборах, тим менша залежність від олігархів, які вкладають гроші в політику. Друге, кампанія буде більш спокійна, тому що це літній період часу. Але натомість вона призведе до спекуляції з явкою. Тому що друга половина липня – це старт курортного сезону. Та хоч на пляжі, хоч на городі, можливість проголосувати виборцям гарантують. Змінити місце голосування можна від сьогодні і до 15 липня. Головне, аби було бажання йти на дільниці. Інна Томіна, Дмитро Курченко, подробиці тижня, телеканал Інтер.